Нова дорога до нового садка. На Пасічній почали асфальтувати дорогу, що веде до новозбудованого дошкільного закладу. Досі тут, на вулиці Хіміків, був лише ґрунтовий проїзд. Завершити прокладання дороги збираються до 1 вересня. Саме тоді вперше має відчинити свої двері новий садочок. Бездоріжжя та ще й з ямами цією дорогою на Хіміків місцеві мешканці користуються весь час. Найчастіше нею прогулюються найменші івано-франківці – до садочка та школи. У нас всюди була проблематична дорога. Тут завжди каміння, багато ям, а так уже краще, набагато. І дітям краще дорогу переходити до школи. Досі на цій вулиці був лише ґрунтовий проїзд, а тепер з ініціативи міської свободи прокладають сучасну дорогу з широким тротуаром та вуличним освітленням. Ви бачите, тут робиться дорога зараз, до дитячого садочка також робиться вулиця Хіміків. Ну і загалом по місту Івано-Франківську сьогодні 38 доріг робиться завдяки фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка ініціювала програму ремонту доріг в місті Івано-Франківську. Це все відбувається в рамках цієї програми. Коли мова заходить за дитячий садочок, коли мова заходить за цю інфраструктуру у вигляді доріжки пішохідної, у вигляді високих бордюрів, які не є продовженням дороги, які є безпечні для пішоходів, безпечні для людей. Коли люди бачать, що вже нарешті не тільки взялися, а вже на завершальному етапі асфальтування вулиці Хіміків, то десь тоді вже є розуміння того, що ми з громадою рухаємося в правильному напрямку. Нагадаємо, що фракція «Свобода» у міській раді прийняла програму ремонту доріг в Івано-Франківську. Тож цього року у місті відремонтують 38 доріг і дворів.